вже до мене колектив Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення 18+ виконує танцювальний номер, який вони готували впродовж місяця. Танцювальний номер для колективу 18+ підготувала хореограф Центру соцобслуговування Христина Куліковська. Каже, з пенсіонерами працює більше року. Показати, скільки драйву настільки є в цих людях. Тому було придумано такий флешмоб, який можуть прийняти участь і жінки, і чоловіки. Стараємося регулярно повторювати цей танець на кожній репетиції. Серед танцюристів Євген Пижук, чоловіку 82 роки, до молодіжної ініціативи «Файні внуки» долучився півроку тому. Емоції дуже хороші, вдалося нам, тому що ми танцювали з настроєм, з бажанням і ходимо на танці. Ми вже готові зараз третій танець «Гопак». В експозиції виставки представили кілька стендів, кожен із них на різну тематику. Ось це стенд із фото на тему «Медицина». На них 64-річна Майя Черник. Фотосесія була в клініці. Це мені дуже близько, бо я сама медсестра, так що це я була так, як це моє було рідне. Мені дуже сподобалося, я себе дуже прекрасно почувала, і фотографії вийшли дуже цікаві. А от мій партнер, то кажуть, що він дійсно як доктор наук. Получився дуже гарно вийшло на фотографіях, а хоча він до медицини має зовсім, якщо так, зовсім немає ніякого відношення. Фотографував пенсіонерів тернопільський художник Мирон Стандрет. Ідеї для фотосесій придумувала Ірина Лисиканич. Були такі різні зйомочки для того, щоб показати їх в різних, скажімо, таких амплуа. Ніби вони були і медиками, і архітекторами, і ми святкували день народження, і робили покупки в сільпо. Домовлялися з різними людьми, з різними компаніями, і вже них там фотографували. Підготовка йшла майже 2 місяці часу. Було 10 різних тематичних фотосесій. Було дуже багато хороших, позитивних людських емоцій. І, власне, ці емоції всі вилились у фотографії. Триватиме виставка в Українському домі «Перемога» до 7 грудня. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.